Навіщо це нам? Що бюджет хай поповнюється, а незаконні гроші – це недобре. Так само, як зараз в більшості зарплату платять в конвертах, такі мафи ставлять. Ті людина, яка там працює, яку наняли, вони, я впевнений, що її не офіційно робить. Тобто воно не вигідно ні державі нікому, крім того, хто ставить його. Ну, смотря, де вони стоять, я ще рахую. Якщо вони десь мішають комусь, може, десь там як по техніці безпеки чи що то може. А так, в принципі, хай би люди працювали, і так місць нема робочих. Геть неправильно, тому що народу не буде де робити, і місця будуть. Я дуже проти. Взагалі-то правильно, але на зараз є набагато важливіші питання, які потрібно було б вирішувати. Звісно, це погано, тому що ми їх будували, це є наша культурна спадщина, і я вважаю, в цьому немає ніякого сенсу. Якщо незаконні, правильно. Так, пусть би стояли в парку. А от на зупинках громадського транспорту в зеленій зоні? На зупинках пусть би стояли.